Усім привіт. Так, я тут з Вікою. В общем, вона вже вибрала, звісно, але мене взяла з собою ще зацінити. Вибираємо обої, шпалери, так? І я вирішила, що мені там треба декілька оголочків таких. Як вони там називаються, господі? Так, коротше, неважливо. Зараз, може, знайду. Віка там, ну, вже бачите? Вже плати. Боже, які дорогущі ці обої. Мама дорога. Вона каже, вгадай, скільки стоїть рагун обою. Кажу, 200 гривень. Вона каже, ні, метровий, великий. Кажу, ну, 500. Боже, мама. 1600. Це жах. Жах. Але ж, ну що. Зато такі, як хотіла. Люстру теж дивилися, дуже класно. Так що, ходимо по магазинчику. Версаль, до речі. Питала, де я купляла цей свій засіб. В епіцентрі, але думала, може і тут є. Показати. Ні, тут такого немає. Ні. Ось сьогоднішньому курсу на сьогоднішній день то 11340 за мінусом вашого це 8340 доплата. 8340. Доплата. Доплата. Три вже там. Ой-ой-ой. За ту, яку ми люстру класно знайшли, у Віки во влозі подивитись. Зайшли за уголочками і застряла Віка вже, бачите, де? Угу. Каже, подобається їй. Зараз покажу, що їй подобається. І це просто жесть. Ну, класно, да. Дивіться на ціну. Да. Це 80, а мені треба 75 тепер. Ми загрузилися. Хотіли таскати в руках, але дуже тяжко. А я у Віки в новій хаті. Ми притаскали оці обої. Так, дивлюся, мама з перевірочкою, що тут робиться. Що тут робиться? Віка, це ж поли вже поклали, так? Да? Ага. Ого. Да. Класно, класно. Ні, ну тут вообще уже ж все пошпаклювано, все під це саме під обої вже зроблено. І откоси зроблені. Ого, ого. Так в тебе тут уже так прям движеться. Робота движеться, якби грошей хватило, да? Так, хорошо. Ох, і планіровка мені тут подобається, просто вообще. Ну, це як дивилася, як Артем хропів у Віки під тим самим, думаю, а буде він сюди до неї ходить, щоб спати в кімнаті в віддільній. А і, да, і рядом, да, прийти, то тут так, є, хіхікає, опа, і все, і пішов собі все. Через дорожку. Дуже класно, да. Так. І зранку сам пішов на роботу. Да. Ох, і Віка, ох, і Віка. Так, ну, в общем, все. Дуже класно, дуже класно. Добрий ранок. Доганяй, доганяй, бігом. Наташа, от ти мені скажи, оце є розум от сюди заїхати на машині? Ну, господі, ну, викапують ті машини, викапують. Уже ж стільки на те саме. Так ще ж доїхати до води. От хай тепер назад повернеться. Собачка. Ну, та яка різниця з собачкою без собачки? Ну, що, ну, не можна було там стати машиною до мостика? Вони вважають, що вони виїдуть. Виїдуть? Ну, от ми зараз понаблюдаємо. Не виїдуть, побачиш. Яка в нас радість. Наші собаки викачились в якісь гідоті. Фу, вонючі. Ужас. Вонючі. Зараз Петя піде купатися. Вже вона купалась, качалась. І ще раз підеш. Давай. Давай, пливи назад. Давай. Давай, зараз ще раз підеш. Да.
Ще раз підеш. Спочатку в пісок. Давай. В пісок спочатку. Давай, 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 падай. Падай в пісочок. Давай, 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 бігом в пісочок. Бери свій м'ячик, пішли. Давай. Ні-ні-ні, в пісочок треба, давай. Да, Ремі? Вонючки дві. На що качалась? Ти водила Ремі покачатися, да? Показала, де можна покачатися. Поки Кеті копає, а я насолоджуюсь, як я люблю оцей звук, оцей шум хвильки. Слухайте. Клас. От стоїш тут і розумієш, оце це релакс. І зразу хочеться сказати, що дякую тобі, Всесвіт, дякую за оце все, за цю всю красу. Ой. Ну це ж насолода. От сідати тут на пісочку, сидіти і слухати оцей шум хвильки. І не заважати. Бо там у нас процес зайнята, дуже зайнята зараз. Вообще нікого не чує, там собаки бігають, всі гавкають. Ні. У нас сьогодні вообще удар по копанню, да. От так от ми. Це вже не перша ж яма. Чи канава? Це не яма, це канави, дивіться. Фігурні канави такі в нас. О, отак. Так. Ну, у кожного свій ранок. Ця коряга була класна, а зараз її оце вітром сюди скнуло під дерево. І ще краще стало. Ну вже ж такі в нас тут краєвиди, що просто... І теж, ну я не знаю, і просто насолоджуєшся. Оцією всією красою. Клас. Що, Катюня, міняємо місце розположення, да? Міняємо, копаємо тут. От поки я там сиділа, вона копає на одному місці. Я перехожу, вона за мною теж. Так що втомилася? Втомилася? Ні? Продовжуємо. Так. Продовжуємо. Вуха літають, хвост мантиляється. Ви колись бачили цю собаку, щоб в неї хвіст не мантилявся? От, щоб, от як можна копати і махати хвостом? Я вже казала, а пісять і махати хвостом? От коли? Ну, я дивлюсь на всіх собак. Ні в кого я не бачила, щоб отак постійно працював хвіст. Да. Все, пішли, Кетьки, пішли. Я тобі буду кидати. Пішли. Усім привіт. Добрий ранок вже ж був. Ранок, звісно, був добрий, як завжди. Бо як це може бути не класно, коли природа, погода, собака, друзі, гуляємо, все класно. До речі, я з манікюра. Дивіться, який в мене знову манікюр. Як там казали? Колір вінозної крові. Ні, він такий якийсь бордо, старокотиком. Ну, вже я такий робила, мені дуже сподобався і вирішила зробити ще раз такий. Каже Алінка, що в неї вчора була Віка і зробила чорні нігті. Чорні. Бо вона тепер в тіктоці сидить. Їсть постійно. Їй треба, щоб були нігті, які буде видно. Тобто червоні їй не видно, чорні буде видно. Так, пісня не про те. Вчора ввечері. Ой, краще б мені Віка не казала. Була в мене Віка якось і каже,
я там на запитання там відповідаю, або там лайки ставлю, коментарі. А вона каже: а чого ти дивишся постійно тут, під своїм відео? Типа, ти ж тоді не бачиш ті відео, коли колись дивилися там, зараз можна хтось дивиться відео, яке там знято рік назад, так? І там пише якийсь коментар, а ти його не бачиш. Тобто, а щоб цей коментар бачити, треба дивитися в творчій студії. Тобто всі коментарі, на які ти не відповіла, зберігаються в творчій студії. І ти там можеш подивитися, і те, що там рік назад хтось писав, і те, що, а ти не бачила там, бо ти ж не можеш кожне відео продивлятися. Понятно? Понятно. А є дуже багато переглядів, які там ще 2 роки по тому ти знімала, а зараз воно, там от 50 років за руль сіла, да? Його переглядають постійно, це відео, і пишуть коментарі, а ти ж їх не бачиш, бо ти ж туди не повертаєшся, а в творчій студії це видно. Захожу, точно, все гаразд, проще. Чого ж я там дивлюсь, тут я кожен коментар. Ну і, звісно, що, коментар під цим моїм відео, один там, другий, я там лайк, там відповіла, там не те саме. І далі починаю цю, скажімо, ленту сунути вверх. Перший такий був у мене взрив, звісно, я опять, як і комок в горлі, і сльози. Це, звісно, як захворів Саша і потім помер. І там коментарів було, всі коментарі, це вже був повністю український канал мій. І там співчуття, і думаю, Боже, мабуть, я просто читала і думала, мабуть, не один отой батюшка, чи як їх там називають в церкві, не зміг би так відспівати, да, як люди своїм. Це настільки щиро, настільки і передивлялися ті відео, де у нас любов, розлука, там оці всі, на те саме. Боже, коментарі, звісно, я дуже вдячна, але я тоді була в такому стані, що я не могла це все читати. Так, я просто не читала, тому що це було дуже. Я навіть в якомусь відео казала, що я дуже розумію, що всі співчувають, але для мене кожен коментар – це болісно. Але ж 7 місяців пройшло, як Саші немає. Майже 7 місяців, там, до 27-го тут залишилося. От. І, звісно, зараз я все це читаю, думаю, як же класно, коли стільки багато людей такі добрі слова сказали в бік мого чоловіка, вже покійного. Я дуже всім вдячна. Я там як змогла, я там ставила лайки, щось десь відповідала, але, це ж, розумієте, пройшов час. От, а далі? Два роки по тому, звісно, я не відповідала на ті коментарі, бо я не встигала на їх відповідати, я їх блокувала. Росіяни, вашу мать, другого слова нема, мені вже жарко, так що якщо будуть машини їздити, будуть заважати. Я такої гадості в свій бік. Я не знаю, це просто неможливо. Одно, бабка здуріла, бабка, ти там на це, ти хватить бухати, ти вже добухалась, ти вже... З якого херу ви взяли? Вони взяли, Боже. Вже я розумію, що ці люди вже не пишуть коментарі, бо я їх всіх блокувала.
А я, розумієте, я блокувала, а оце, що вони писали, воно залишалося. Путін, президент міра, ви предали свій рідний язик, а рідний язик ваш русский. Ви предателі, ви окраїна, ви ніколи не були якоюсь країною, ви предаток. Ми об вас завжди ноги витирали. Якщо ви не заткнетесь, то ви ж розумієте, що неділі через дві, це два роки назад, два роки тому, да? Там десь. Ну, як ми перейшли на українську мову. Це все було за те, що ми перейшли на українську мову. Оце нам все за те. Права ви не мали. Ви не мали права переходити. Ми вас смотрели 5 років, а тепер ми нічого не розуміємо. Понимаете, да? Ми нічого не розуміємо. А ви, як же ж там хтось писав? Остались вам считанные дни, и будете вы ползти не на коленях, а на пузе, просить прощения. У нас, у россиян, Боже, а безграмотно. Ой, я це прочитала, думаю, Боже, та чи Т9 вже включили, чи воно ж якось би щось там виправлялося, ну так же ж не можна. Ой, Боже, і одно, ти дура, ти бабка, мозги потекли. Да, тепер бабки політикою зайняті. Боже. І це ті люди, які 3-4 роки писали коментарі, какая ви красивая, как би мені хотілося таких отношений в сім'ї. Какие у вас отношения? Коментар следующий. Я ж можу подивитись, що до цього писали. Коментар следующий. Машка ваша дура. Віка вешалка. Я не знаю, на що це я вам розповідаю. Ну я вчора, ой Боже, жарко. Я вчора просто вечір просиділа і видаляла, ну я не хочу, щоб в мене оце висіло, оця вся гидота тут у мене на десь в лентах якихось. Я просто сиділа, видаляла. Я розумію, що вони всі заблоковані. Але це в мене, от я тепер заходжу і можу це бачити. Це ужас якийсь. Сьогодні чуть на манікюр не запізнилась. Прийшла з Кеті, поснідала, знову як втикнула от в цю всю гидоту. Я не перечитую, я вже тільки... Ти, стара дура, ти, все, я далі. А отакі письма, що з нами буде робити Росія і що нам буде. Взагалі мені, звісно, цікаво, це дійсно два роки по тому. Невже вони досі таке думають? Невже вони досі думають, що Росія, взагалі, що є така країна Росія? То Росії точно немає. Україна, то вона є. А де Росія? Казахстан, Узбекистан, Туркменія, Грузія, Білорусія, там, що там, я не знаю, що тобі. Ну, де Росія? Ау, росіяни, вчіть українську мову. Бо ніхрена так і не розрозумієте взагалі, як жити далі. Ой, да, ну що, федерація. Федерація – це для них однозначно, так називаються. А ще я жолчю бризкаю. Ну, знаєте, оце все фігня, це я все читала і все те саме. Ну, коли вони там почали писати... Що те, що трапилось з Сашою, це мені за алею ангелів, за бомбілі 8 літ Бомбас, те, що, ой, як же ж там, Господі, якась зараза писала, це вам, це вас Господь Бог
В общем, ви розумієте, да? Це вообще, це вже не люди. Це і не люди, і не звірі, і не хочу нікого тварин, не хочу ображати. Ні, це щось падлюки, короче. Все, про хороше. Я з манікюром. Все добре. Але ж у нас тут, я не знаю, бачили ви вже, мабуть, у Вікі на тому самому, як нас тут злякались, ми всі дуже-дуже-дуже злякались зранку, як тут щось пролетіло таке, що... І всім здавалося, що воно пролетіло просто около вікна. Так, щось дуже тепло, прям тепло. Можна роздягатися вже. Я сьогодні йшла з Кеті гуляти, трошки вдіта, вдягнена, ну як вдягнена, в джинсовій курточці. А назад я вже йшла, курточка зав'язана на жопі, було дуже тепло. І зараз, що в нас? А зараз у нас 23,5. Боже, яке щастя. Як я люблю літо. Як я люблю, коли тепло. Це вообще. Зараз прийду додому, пооткриваю всі вікна, всі настіж, щоб зайшов вже цей теплий воздух. Бо цей тиждень було в хаті холодно. Я би гарювач притискала, я вже, мабуть, казала. Так, ладно, все. Можна їхати. Що таке? Дивіться. Бачили таке? Бо вже ж стільки мені написали, що хвилюються за мене. Що я тут не пристібнута їжу. Пристібнута. Все нормально. Я коли далеко їду, я пристібуюся. А коли мені отут квартала два приїхати сюди до роботи і за цей час встигнути щось розповісти, то коли ж пристібуватися? Нема коли. Але все, вже бачите. Тому що з юго-западного, чи як він там, південно-східний, да? Вибачте. От, на митницю до нас, то це вже далеченько. Ну, тут я буду півгодини їздити, ще десь постаю, кудись заїду, може, магазинчик. Тось, ось, бачите. От. Поїхали. Поїхали, друзі, поїхали. Зайшла і сміюся. Думаю, коротко про те, як я збиралася на манікюр. Ну, як завжди, я... Летіла в останню хвилину, от там була чашечка кави. От тут, Кеті, що ти башкою трусиш? Все ж в тебе нормально з вухами, чистенькі ушка. Отак от, все просто кинула, як малювалася, так і побігла. Покажи вуха своє, от покажи, от на камеру покажи, які в тебе чистенькі розовенькі вушка. Дивіться, ну, це ж просто, чого ними трясти тими ушками? І це покажи ухо, давай. Ну чисті вушка, ну красиві чисті вушка. Чого ними ото тряхати отими ушками? Ну все, Кеті чекає на обід. Так що всім пока. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал.